Red Sea is very good. It's warm water and really is a charming place for us. Я дуже люблю погоду в Єгипті. Це робить мене щасливою. Починається природа в Єгипті. Мені подобається море в Єгипті. Мені ще подобається підводний мір Єгипті, особливо кораблі. Ми намагаємося робити найкраще. І це, безумовно, радує. Потому что все море твое, людей практически нет. Наоборот, это наше безумие.